Черговий скандал у Великій Британії. Прем'єр-міністра країни звинуватили у зволіканні з реакцією на повені на півночі Англії. Що зараз відбувається в регіоні, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Село Фішлейк зазнало наймасштабніших збитків від повеней. Більшість території тут досі затоплена. І саме сюди приїхав прем'єр перевірити, як люди справляються зі стихією. Та зустріли його не надто привітно. Ви не поспішали сюди, Борисе, правда? Де ви були весь цей час? Ми переймалися цим питанням денно і ношно. Чи є щось конкретне, у чому ви потребуєте допомоги? Із часу підтоплення минуло 6 днів. Сотні місцевих жителів мусили шукати, куди переїхати із затоплених будинків. Селяни обурені, що влада ігнорувала їх так довго. Геть неправильно, що розгрібати усі наслідки людям довелося самотужки. Якою б необхідною не була ця робота, очевидно, що стан справ дуже складний. Уряд мав оголосити надзвичайну ситуацію і допомагати більше. Політики приєдналися до обурених селян. Напередодні виборів лідери усіх найбільших партій відвідали регіон, який досі не може оговтатися від стихії. Під тиском критики від опонентів прем'єр провів засідання комітету з надзвичайних ситуацій. На ньому постановили відправити на допомогу ще сотню військових. Це не виняткова ситуація, і ми ще не раз зіткнемося з паводками. Тож будемо інвестувати в інфраструктуру, щоб захистити людей від стихії. Але на даний момент вважаю, що рятувальникам і місцевій владі цілком вдається впоратися з наслідком стихії. Борис Джонсон відкидає будь-яку критику, мовляв, ситуація під контролем. Тим часом територію села досі вважають небезпечною для життя. Воду викачують і вдень, і вночі. Але люди зможуть повернутися у свої домівки не раніше, ніж за 3 тижні. Тобто подолати наслідки стихії влада сподівається до парламентських виборів. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, Британське бюро телеканалу «Інтер».